Мінна небезпека, за даними програми розвитку ООН, площа замінованої території в Україні перевищує площу Швейцарії у 4,5 рази. Нині по всій країні триває активна робота з гуманітарного розмінування. Створюють додаткові підрозділи саперів. В Одесі на базі 126-ї бригади територіальної оборони сформували нову бригаду кінологів. Добре навчені собаки не лише допомагають працювати ефективніше, а й бережуть людське життя. Бійці тероборони та їхні вихованці тренувалися більше півроку. І чого навчилися, про це в матеріалі Марії Тарасової. Працює. Німецький пінчер Соня демонструє свої навички із пошуку вибухівки. Віднедавна вона служить у 126-й бригаді територіальної оборони. Тут створили перший у системі ТРО – кінологічний підрозділ. Півроку собаки та їхні майбутні інструктори опановували нову справу. Тепер Соня розрізняє запах 7 різних видів вибухівки і здатна серед стабля шанок зі смачною їжею обрати ту, що може становити небезпеку. Їстивна консерва для людей, для військових. Ми підв'язали сюди запах тротилу, гексогену і так далі, от, щоб собака на їжу не відвертала увагу, а почула запах взривчатки. Хорошо, молодець. Собаки можуть працювати 2 години без перерви. Після бойових дій остається дуже багато в лісосмугах. Також ми сюди прив'язали запах. І собака тоді оприділяє, є воно заміновано чи не заміновано. Бійці, в свою чергу, отримали фахінструктора. Можуть не тільки працювати над пошуком вибухівки, а й допомогти іншим бригадам ТРО у створенні кінологічних підрозділів. Адже навчені собаки здатні спростити саперам та технікам виявлення вибухівки і врятувати людське життя. Коли йде провідник з собакою, він за 100 метрів до точки. По собаці вже приблизно видно, яка кількість мін. Чим раніше собака це показав, тим більше там мін. Пошук вибухівки – основний фах нового підрозділу. Але ці собаки багатофункціональні. Вони легко виконують завдання з охорони території, охороні хазяїна. Чітко розуміють, наскільки в даний момент саме ця вибухівка зведена та небезпечна. Тому що собака відчуває не тільки сам запах, він відчуває смерть. Олег розповідає, як рік тому собака врятував життя інструкторки. У бліндажі собака почав вити, метушитися, хапати її за куртку. Вона закричала: «Всі з бліндажу!» Всі вибігли, і рівно за 12 хвилин почався обстріл градами. Але щоб досягти таких результатів, інструктори з собакою мають дійсно піклуватись один про одного. Це здоров'я собаки, це прививки, це ігра. Наперед всього це повинна бути команда. Команда кінолог і собака. Що вони команда, інструктори та собаки 126-ї бригади ТРО вже довели. Одразу після навчання стали чемпіонами України з пошуку вибухівки у командному заліку. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».